П'ятирічна дитина загинула в результаті пожежі у Нікополі. Трагедія сталася сьогодні близько 10-ї ранку. Під час займання у квартирі знаходилося двоє близнюків – їхня мати та старенька родичка. Однак полум'я помітив лише старший з дітей. Хлопець почав гучно стукати у двері ванної кімнати, де на той час знаходилася мати. Побачивши лихо, жінка кинулась рятувати дітей, однак багато часу витратила на відмикання дверей. Тому їй вдалося вивезти з квартири лише старшого із синів і стареньку. Повернувшись за молодшим сином, жінка побачила, полум'ям охопило кімнату, де знаходилась дитина. Вона і сама почала горіти, тому була вимушена відступити. Бабуся загиблого хлопчика каже, власноруч закрила онуків з донькою з внутрішньої сторони квартири та пішла на роботу. Тому на заваді спасіння обох онуків став звичайний замок. У службі спасіння на даний час від коментарів відмовляються. Про причину пожежі теж не кажуть. Відомо лише, що з початку року у Нікополі загинуло троє людей, серед яких одна дитина. Я коли уходила, я заперла на ключ, ну, щоб малий не этот. А щоб відкрити, бачиш, от сюди треба, а тут не було. І поки дочь знайшла, чим відкрити, довго часу, ну, вона одного в этот, а второго, він просто испугався, там уже огонь був, вона не могла туди зайти. На ній все почало горіти. Вона вискочила, ну, вже, поки знайшла, щоб двері відкрити, поки этот, і все. Сашик там забился в шифонер.